Це краща версія Note Pro серії. Note 15 Pro Plus. Самі останні 12512. Є також на 8256. Самий недорогий з прошок це Redmi Note 15 Pro 4G. Він 12 тисяч. Середній варіант з 5G приставкою 8256. Зараз вони в акційну ціну йдуть 13500. І самий дорогий вже йде цей. Так що у всіх 6500 батарейка, у всіх камери 200, але у Pro Plus трохи покращена. І у Pro Plus фішка класна, швидка зарядка аж 100 Вт. У попередників там тільки 45 Вт. Ну і захист десь в версії 5G краще IP68. Якщо кому потрібні редмики і в великій кількості, на даний момент практично все є. Не по всім кольорам, звичайно, але асортимент практично весь. Рік гарантії. Додатковий комплект даємо, плюс поліуретанову броньку даємо. В шапці профілю є контакти, кому цікаво.